Ці звання народних, заслужених – це взагалі такий рудимент і відгонець совєтщиною. Але, зрештою, якщо є такі звання, то вони мають бути гідними тих людей, яким вони присвоюються. На сьогодні, на жаль, я знаю дуже багато справжніх митців, героїв, заслужених артистів, які соромляться цього звання, бо вони не хочуть бути поруч із, ну, от, власне кажучи, тими людьми, про яких ви говорите, тими людьми, які схвалювали окупацію Криму, тими людьми, які сьогодні на підтанцьовках у Путіна, на підтанцьовках в агресора, які сьогодні не вважають Україну ворогом і намагаються далі зближувати, так би мовити, нібито братні народи. Ну, тобто люди, які не знають історії, не мають поваги до себе і які не поважають законів України, вони не мають права називатися заслуженими і народними. Але разом із тим, я кажу, що треба переглядати в цілому систему присвоєння будь-яких звань, в тому числі заслужених.